Приазов'я палає знову. Бойовики почали випалювати сухостій біля шансів наших оборонців. Чужинці навмисне стріляють переважно з запальними стрілецькими набоями та мінами 82-го калібру. Щойно морпіхам вдається загасити одну пожежу, як полум'я перекидається і виникає на іншій ділянці передової. І у тому непроглядному диму хлопці наші міцно, надійно тримають оборону, але відверто зізнаються, у чергове шкільне перемир'я віри не ймуть. Чому? З перших вуст на передовій біля Азовського моря чув Руслан Ярмолюк. А таких речей у нас можна знайти фактично повсюдино. От стежками йти від позиції до позиції. Це порція останніх металевих і вбивчих гостинців від братнього народу. Міни прилетіли вночі, несподівано. Коли ніби триває таке перемир'я, там крупний калібр, ніби зараз так вже вони застосовуються, але оці калібри менші, там 82-й і СПГ використовуються, так можна сказати, з-під тяжка, з дальніх дистанцій, що навіть важко чути вихода. Не зламавши наших оборонців смертоносним залізом, ворог вирішив викорити вогнем і димом. Тактику випаленої землі почали використовувати бойовики на Приазові, стріляючи навмисне. Запальними кулями і мінами 82-го калібру вони запалюють усе довкола наших шансів, а через велику температуру і спеку загасити вогонь практично неможливо. Приазов'я запалили. Чорні пепелища довкола на полях – це сліди від влучань ворожих набоїв. Дивіться, моє оружие, то вони б'ють крупнокаліберний пулемет, б'ють вони і з танчиків, і мінометом. Вот. І жгут нас тут, по приїзду і були і фосфорні, сюди заряди летіли, хотіли нас викурити, напугати. Ну, у них нічого не вийшло. Бойовики цілять у сухостій, а далі вітер підхоплює вогонь і несе прямо на позиції українських воїнів. Стріляють вони зажигаючими пульками. Поджигається і чекає, коли вітерочок в нашу сторону, щоб горіло. І воно навіть видно, коли стемніє, вони починають нагліти, і воно видно, як летить, з якої позиції. У свої 20 єнот вже побачив стільки, що дорослому чоловікові вистачить на усе життя. Доброволець з Київщини, електрозварювальник у минулому, тепер із автоматом на посту вдивляється у бінокль, чи часом у диму ворог не підкрадається. Чути було, чутно. Було декілька разів, що там кричали «укропи», і працювали спецствольними гранатами. Тут на нулі вже чули про нове всеосяжне перемир'я. У солдата на позивний Кіпіш воно за рахунком вже п'яте чи шосте. Каже, збився з ліку і не йме віри у те, що найманці припинять стріляти. Лично моє, звісно, мені, ну я думаю, що перемир'я все-таки не потрібно. Нужно їх давити постійно, блін, щоб вони знали, хто на цій землі хазяїн. Тому тут на передовій готуються не до тиші мінських угод, а до війни, яку у шанцях досі називають АТО чи просто гібридною, неоголошеною російсько-українською. Руслан Ярмолюк, Павло Суходольський, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.